В екстреному порядку літаком Ан-26 МНС України з Івано-Франківська до Донецька рятувальники шпиталізували жінку, постраждалу під час пожежі у власному помешканні. 42-річна мешканка села Сопів Коломийського району отримала опіки 1, 2 і 3 ступенів. Всього полум'ям зачепило 40% тіла постраждалої, констатували медики. Мешканці села Сопів Коломийського району, яка потерпіла після страшної пожежі 23 лютого, яка поступила в опіковий центр обласної клінічної лікарні, було надано вся необхідна невідкладна медична допомога, спеціалізована медична допомога. Але на сьогоднішній день вона потребувала спеціалізованої допомоги у більш такому потужному опіковому центрі, який знаходиться в місті Донецьку. І оце, власне, центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Міністерство надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області використали можливості пілотного проекту надання екстреної медичної допомоги повітряними суднами. І сьогодні ця пацієнтка була доправлена повітряним судном Міністерства надзвичайних ситуацій у місто Донецьк в опіковий центр. В рамках пілотного проекту щодо надання термінової медичної допомоги повітряними суднами МНС прикарпатські рятувальники забезпечили оперативне транспортування потерпілої до Донецька. Жінку у супроводі медичної бригади доправили в тамтешній аеропорт, а звідти реанімобілем до Донецького опікового центру для подальшого лікування. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.